Шановне товариство, сьогодні уряд розгляне законопроект про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України щодо забезпечення права на здобуття освіти. Цей законопроект дає відповідь на дуже важливе, чутливе і резонансне питання, яким чином ми можемо створити нові можливості для наших дітей, для школярів, майбутніх абітурієнтів і для студентів, для вступу в українські університети і для переведення на навчання в наші університети і в наші школи. Головна проблема полягає в тому, що за минулий рік практично всі наші діти, які опинилися на окупованій території, можуть представити лише документи від окупаційної влади, які ми принципово не приймаємо. І тому, по-перше, тут є дві головні тези. Цей законопроект дає можливість Міністерству освіти і науки створити спеціальний порядок визнання кваліфікацій, здобутих нашими учнями і студентами, тобто ми не приймаємо документи, але будемо перевіряти кваліфікації за спеціальним порядком. І друга ідея, яка закладається, це створення спеціальних квот для випускників шкіл з окупованих територій. В першу чергу це стосується Криму, і особливо це стосується кримсько-татарського народу, який перебуває в стані геноциду. Тобто це надзвичайно важливий законопроект. Шановні колеги-журналісти, я до вас звертаюся з проханням, як ви будете давати цю інформацію, також повідомте про те, що Міністерством освіти і науки створені і вивішені на сайт Міністерства спеціальні списки шкіл. Такі школи визначені в кожній області, де можна прикріплюватися і навчатися дистанційно з окупованих територій, і також списки шкіл, де можна здавати екзамени екстерно. І ще одна новина в цьому контексті. Зараз триває робота по тому, що ми в Київ переносимо Національний Таврійський університет імені Вернадського, і це буде уже 19-й вищий навчальний заклад, який ми переносимо з окупованої території. Він колись відкривався в Криму як філія Київського університету Тараса Шевченка, і зараз він буде працювати в Києві, поки Крим є окупованим. Дякую.